29 березня. Вітаю. Новини за хвилину. Ще один підбитий російський танк з'явився на площі Перемоги в Кременчуці. Він склав компанію ще двом. Тепер вони вже втрьох, вкотре підтверджують перевагу українського духу та зброї над ворогом. Міністр оборони Олексій Резніков анонсує масштабний контрнаступ ЗСУ протягом квітня-травня за кількома напрямами. У Києво-Печерській лаврі провели останнє богослужіння у ПЦ Московського патріархату. На службі були кількасот прихожан, які стояли у храмі і на вулиці. Заворушень не було. У Полтаві сьогодні, нарешті, після кількох невдалих спроб, відбулася сесія міської ради. Зібралося аж 39 депутатів. Затвердили лише одне рішення – виділили близько 24 мільйонів військовим. Як ми вчора і сподівалися, хокейний клуб «Кременчук» вчора ввечері у Києві переміг гравців «Соколу». Рахунок в серії 2-2 і доля чемпіонства вирішиться 31 березня у Кременчуці. Якщо бажаєте більше новин, підписуйтесь на наші канали в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І ще з вас лайк і підписка.